осінь і весна – це сезон респіраторних гострих вірусних захворювань. І також це сезон грипу. Причини банальні, тому що організм людей восени і навесні має певну нестачу вітамінів, є певне зниження імунної відповіді, і віруси більш комфортно себе почувають у такій от перехідній температурі, тому люди частіше інфікуються. Зважаючи на те, що наші люди, вони все-таки схильні до самолікування, але перебіг таких хвороб, як грип, той же самий, або, от, наприклад, зараз маємо новий штам ковіду, який називається пірола, він може бути доволі важким. Чимось нагадує класичний штам коронавірусу. Тобто це хвилеподібна лихоманка, це дихальна недостатність, це грипоподібний синдром, тобто ломота у м'язах, у суглобах, це слабкість виражена. Тобто такі доволі неприємні симптоми, які змушують пацієнта звернутися до лікаря. Тим, хто не щеплений від ковіду, не отримав повний курс вакцинації, тобто це дві дози вакцини і плюс третя бустерна доза, потрібно їх отримати. Тим більше, що вони безкоштовні в ЦПСМД, тобто людина може звернутися до сімейного лікаря і щепитися там, де вона задекларована. Це сезонне щеплення від грипу. Тобто кожна людина доросла, обов'язково вагітні жінки, обов'язково люди похилого віку, люди з груп ризику за професією, тобто це медпрацівники, це соціальні працівники, це журналісти, це робітники поліції, наприклад, це діти від 6 місяців, вони мають отримати щеплення від грипу. Діти до року, і вони переносять досить важко респіраторні захворювання. Це люди похилого віку, це люди, які мають серйозні супутні захворювання на кшталт цукрового діабету, бронхіальної астми, системних захворювань, онкопатології, коли вони приймають терапію, хіміотерапію, наприклад, або променеву терапію. Тому ці люди, вони мають в першу чергу отримати захист.